тормози артерій та вен, підготувала студентка 13-ї 123-ї групи Скобленко Софія Олександрівна. Перший анастомоз відбувається між лицевою артерією та очною артерією. Очна артерія, в свою чергу, є притокою внутрішньої сонної артерії, лицева артерія є притокою зовнішньої сонної артерії. Тому відбувається анастомоз між внутрішньою сонною артерією та зовнішньою сонною артерією. На прикладі вен відбувається подібний анастомоз між лицевою веною та верхньою очною веною. І верхня очна вена, і лицева вена є притоками внутрішньої яремної вени. Лише одна є внутрішньочерепною притокою, інша – позачерепною притокою. Інший анастомоз відбувається між очною артерією та поверхневою скроневою артерією, а саме між її тім'яною гілкою, а також над очноямковою гілкою. Поверхнева скронева артерія є притокою зовнішньої сонної артерії, а очна артерія є притокою внутрішньої сонної артерії. На прикладі вени відбувається, знову ж таки, подібний анастомоз між очною веною, а також за нижньощелепною веною. Нижньощелепна вена і очна вена є притоками внутрішньої яремної вени, але за нижньощелепна вена має сполучну гілку з зовнішньою яремною веною, тому може відбутися легке поширення інфекції між внутрішньою яремною веною та зовнішньою яремною веною. На цьому слайді ми бачимо анастомоз, який відбувається в щитоподібній залозі. Верхня щитоподібна артерія відходить від зовнішньої сонної артерії. Нижня щитоподібна артерія відходить від щитошийного стовбура, який відходить від підключичної артерії. Тому відбувається анастомоз між зовнішньою сонною артерією та підключичною артерією. На прикладі вен відбувається подібний анастомоз між верхньою щитоподібною артерією та нижньою щитоподібною артерією. Тут ми бачимо, що верхня щитоподібна артерія та середня щитоподібна артерія відходять від внутрішньої яремної вени. Нижня щитоподібна артерія є притокою саме плечоголовної вени, тому інфекція швидко поширюється між внутрішньою яремною веною та плечоголовною веною. Наступний анастомоз відбувається на поверхні лопатки між надлопатковою артерією, яка є відгалудженням від щитошийного стовбура, а це є у нас підключична артерія, та підлопатковою артерією, яка є притокою пахвової артерії. З венами відбувається подібна ситуація, також є надлопаткова артерія, яка відходить від зовнішньої яремної вени, та підлопаткова артерія, яка відходить від пахвової вени. На цьому слайді ми бачимо анастомоз між міжребровими артеріями та венами. Ось передня міжреброва артерія, яка є притокою внутрішньої грудної артерії, яка відходить від підключичної артерії, та задні міжреброві артерії, які є притоками грудної частини аорти. Ось тут відбувається подібна ситуація. Передні міжреброві артерії, вени, які будуть впадати в внутрішню грудну вену, яка є притокою верхньої порожнистої вени, та задні міжреброві артерії, які будуть впадати в непарну та півнепарну вену, які будуть впадати в верхню порожнисту вену. Отже, і передні міжреброві, і задні міжреброві в кінцевому результаті потраплять в верхню порожнисту вену. Тут ми бачимо анастомоз між верхніми діафрагмовими артеріями та нижніми діафрагмовими артеріями, а також осердно-діафрагмовими артеріями та м'язово-діафрагмовими артеріями. Діафрагмові артерії є притоками грудної частини аорти, нижні діафрагмові артерії є притоками черевної частини аорти, м'язово-діафрагмові артерії та осердно-діафрагмові артерії є
кінцевими гілками або розгалудженнями внутрішньої грудної артерії, яка відходить від підключичної артерії. З венами відбувається подібна ситуація. Тут є верхня діафрагмова вена, нижня діафрагмова вена, осердна діафрагмова вена та м'язова діафрагмова вена. Верхня діафрагмова вена відходить від непарної вени, точніше впадає в непарну вену, яка буде впадати в верхню пружнисту вену. Нижні діафрагмові вени впадають відразу в нижню пружнисту вену, а також осердно-діафрагмові та м'язодіафрагмові є притоками внутрішньої грудної вени або напряму впадають в верхню пружнисту вену. На цьому слайді ми бачимо анастомоз між стравохідними артеріями або венами та шлунковими артеріями. Отже, перше ми бачимо анастомоз між стравохідними артеріями, які відходять напряму від грудної частини аорти, та між шлунковими артеріями, наприклад, лівою спочатку, яка буде відходити від черевного стовбура, а саме від черевної частини аорти. Тут ми бачимо анастомоз між стравохідними венами, які будуть впадати в непарну або півнепарну вену, та між лівою шлунковою веною, яка буде притокою творідної печінкової вени. Ось тут вона буде впадати. Наступний анастомоз між шлунковими вже венами відбувається, між лівою шлунковою веною та правою шлунковою веною. І ліва, і права в даному випадку буде відходити від черевного стовбура, який буде відходити від черевної частини аорти. Просто це будуть різні гілки. У нас так само відбувається права шлункова вена та ліва шлункова вена. І та вена будуть притоками ворідної печінкової вени. В кривизні шлунку також буде відбуватися анастомоз між лівою шлунково-чепцевою артерією та правою шлунково-чепцевою артерією. Ліва шлунково-чепцева артерія та права шлунково-чепцева артерія будуть відходити від черевного стовбуру, який відходить від черевної частини аорти, просто від різних гілок. Між правою шлунково-чепцевою веною та лівою шлунково-чепцевою веною також буде відбуватися анастомоз, але і та вена є притоками ворітної печінкової вени, яка буде впадати після того, як кров очиститься в печінці, буде впадати в нижню порожнисту вену. На цьому слайді ми бачимо анастомоз між правою ободово-кишковою артерією, середньою ободово-кишковою артерією та лівою ободово-кишковою артерією. Взагалі це буде поділятися на верхню брюшову артерію та нижню брюшову артерію, але на присередньому краї товстої кишки ці три артерії будуть утворювати крайову ободову артерію і буде відбуватися такий анастомоз. Тут у нас буде відбуватися, наприклад, вен анастомоз між середньою ободово-кишковою веною та лівою ободово-кишковою веною, яка буде одна з них притокою верхньої брижової вени, а інша нижньої брижової вени. Але і та буде коренями ворітної печінкової вени, яка після очищення в печінці буде потрапляти в нижню порожнисту вену. На цьому слайді ми бачимо анастомоз між двома клубовими артеріями. Внутрішня клубова артерія буде віддавати затульну артерію, від якої будуть відходити лобкові гілки. Від зовнішньої клубової артерії буде відходити нижня надчеревна артерія, яка буде давати також лобкові гілки, і цей анастомоз буде називатися короною смерті. На цьому зображенні ми бачимо анастомоз між поперековими венами, які будуть впадати в нижню порожнисту вену, та висхідними поперековими венами. Коли висхідні поперекові вени пройдуть крізь діафрагму, вони перетворяться на непарну вену та півнепарну вену. Півнепарна вена буде згодом впадати в непарну вену, та непарна вена впаде в верхню порожнисту вену, тому тут відбувається анастомоз між верхньою порожнистою веною та нижньою порожнистою веною.
Тут ми бачимо анастомоз між серединною крижовою артерією та бічними крижовими артеріями. Серединна крижова артерія буде напряму відходити від черевної частини аорти, бічні крижові артерії будуть відходити від внутрішньої клубової артерії. З венами подібна ситуація. Тут у нас буде серединна крижова вена, яка буде відходити напряму від нижньої порожнистої вени, а також у нас будуть бічні крижові вени, які будуть відходити від внутрішньої клубової вени. Тут ми бачимо анастомоз, який відбувається на прямій кишці. Верхня прямокишкова вена буде, артерія буде відходити від нижньої брижової артерії, середня прямокишкова та нижня прямокишкова будуть відходити від внутрішньої клубової артерії. З венами відбувається подібно. Верхня прямокишкова вена буде відходити від нижньої брижової вени, яка є коренем ворітної печінкової вени, а нижня та середня прямокишкові вени будуть відходити від внутрішньої клубової вени. Тут ми бачимо анастомоз між надчеревними артеріями та венами. Надчеревні артерії будуть відходити від внутрішньої грудної артерії, яка буде відходити від підключичної артерії. Нижні надчеревні артерії будуть відходити від зовнішньої клубової артерії, яка буде відходити від загальної клубової артерії. З венами так само відбувається, але припупкові вени, вони у нас будуть також збирати кров з ділянки пупка та прямувати до воріт та впадати в ворітну печінкову вену, яка після очищення буде впадати в нижню порожнисту вену. Отже, тут відбувається анастомоз між нижньою порожнистою веною та верхньою порожнистою веною. Тут ми бачимо анастомоз між двома великими артеріями. Перша це у нас буде внутрішня сонна артерія та хребтова артерія. Внутрішня сонна артерія буде віддавати задні сполучні гілки, а хребтова артерія згодом віддасть задні мозкові гілки. І тут у нас буде анастомоз між двома доволі великими басейнами. Є схематичне порівняння артерій та вен на верхні кінцевого мозку. Видно основну вену, яка при злеті, а також ще у нас є внутрішні мозкові вени, будуть утворювати велику вену великого мозку, які згодом будуть всі впадати в стік пазух і через сигмоподібну пазуху потрапляти в внутрішню яремну вену. Також тут ми бачимо передні мозкові вени та середні мозкові вени. Тут ми бачимо різновид анастомозу. Зеленим позначено випускні вени. Їхня функція буде полягати в тому, що вони будуть сполучати пазухи твердої оболони головного мозку із зовнішніми венами голови. До прикладу, є чотири основні таких випускних вени: це тім'яна, яка буде сполучати верхню стрілову пазуху та поверхневу скроневу вену, яка є протокою за нижню щелепної вени. Також у нас є сископодібна, яка буде сполучати сигмоподібну пазуху та потилічну вену, яка є протокою внутрішньої яремної вени. Виросткова, вона буде сполучати сигмоподібну пазуху та глибоку шийну вену, а також потилічна, яка буде сполучати стік пазух та потилічну вену.